Минулий тиждень у Славутичі знаменувався тим, що місто перетворилося на своєрідну столицю сюрреалізму. В рамках роботи арт-резиденції сюрреалізму у просторі постмодернізму Славутича відбувся ряд численних заходів. Однією зі знакових складових стала робота одразу декількох виставок, що розмістилися на 5 локаціях і являли собою другу в світі виставку семантичного сюрреалізму, до якої увійшло близько 115 експонатів. Цей амбітний мистецький проєкт реалізували в рамках програми уряду та Міністерства культури України «Малі міста – великі враження» за ідеєю художника Юрія Расіна. Так, у новому арт-просторі «Сіті Квадрат» були презентовані творчі роботи славутицьких художників Віктора Одиниці, Людмили Хілобок, Олександра Джарти, а також картини, що були подаровані місту протягом його існування. Я вас дуже вітаю і поздравляю з таким видатним результатом, який ви сьогодні зібрали у цьому місті, і ви зібрали буквально всю Україну з надбанням, з творчим доробком. І досить логічно, що ми починаємо наш арт-марафон, якщо можна його так назвати, від «Сіті Квадрату» до дитячої школи мистецтв, саме з робіт місцевих, з місцевої колекції, з того, з чим ви починали жити у світі мистецтва. Ну, взагалі-то осінь – це такий час, коли збирають плоди, збирають результати, і городину збирають, і сади спустошують для того, щоб були споживні вітаміни взимку. Тому я сподіваюся, що ми сьогодні почнемо заряджатися всіми творчими вітамінами, і вони дадуть нам наснагу довгими зимовими вечорами. Ми будемо згадувати, як сонячної днини ми пройшлися Славутичем, ми поринули у фантазії наших авторів. Тих, хто має талант, тих, хто має хист, хто має ремесло і хто має час та натхнення приїхати сюди і всім цим поділитися. Дякую всім авторам минулого, сьогодення і майбутнього, які докладають все краще, що у них є, до міста Славутич. Дякую. У холі міської ради відкрили виставку-конкурс фоторобіт «Фантастичний Славутич», участь якій беруть 11 славутицьких фотографів, аматорів та професіоналів. У виставці представлено 55 неперевершених світлин, за кожною з яких своя неповторна історія, задум автора чи просто буденна атмосфера життя в місті. У Палаці дітей та молоді в ці дні також відбулася виставка-конкурс «Мій Славутич у 3000 році», на якій було представлено 25 малюнків, що виконали учні дитячої школи мистецтв та палацу дітей і молоді. За авторами деяких картин, гості «Славутич-Сюр» мали можливість поспілкуватися під час презентації безпосередньо на виставці. Одна з робіт дуже зацікавила митців, бо за їх враженнями має глибокий філософський підтекст та підіймає багато проблем сучасності. До того ж, до виставки семантичного сюрреалізму увійшли експонати сучасних митців. Зокрема, у холі кіноконцертного комплексу представлені роботи школи сучасного мистецтва, Інституту проблем сучасного мистецтва, Академії мистецтв України і роботи митців з квоту на Олегівській, і виставка робіт під назвою «Мальовнича українська реальність в снах і наяву», а також роботи метрів українського сюрреалізму. У виставковому залі школи мистецтв також були представлені роботи. Та саме там завершився виставковий марафон виставкою під назвою «Скульптура, кераміка, графіка, колаж». На кожній локації арт-куратор резиденції, заслужений працівник культури, кандидат історичних наук Віктор Гріза зробив авторську презентацію експонатів та представлених робіт. Міський голова Юрій Фомічев, вітаючи присутніх на відкритті виставки, зазначив, що Славутич – це ідеальне місто для зустрічей митців, а міська адміністрація підтримує амбітні ініціативи і вже реалізує сміливі дії та інвестиційні проекти для використання потенціалу культурної та креативної, туристичної, спортивної та наукової індустрії міста. Серед учасників арт-резиденції – відомі українські митці та молоді автори фактично 3 поколінь культури – 40-х, 50-х, 60-х, 70-х, 80-х, 90-х років ХХ століття, які через мистецтво семантичного, знакового,
змістовного інформаційного сюрреалізму спробують привернути увагу широкої громадськості до проблем постчорнобиля у просторі постмодернізму міста-супутника ЧАЕС Славутича. Проєкт вдалося реалізувати завдяки роботі комунального підприємства Агентства регіонального розвитку у співпраці з відділом культури, національностей та релігії Славутицької міської ради за підтримки виконавчого комітету Славутицької міської ради. Результати арт-резиденції планують оформити у тематичний каталог та спільний творчий проєкт для експонування у столиці наприкінці року з метою популяризації Славутича та заохочення учасників наступних арт-проєктів. Ну і наостанок, до 22 вересня виставки продовжують свою роботу в місті. Отож, ласкаво просимо до кіноконцертного комплексу дитячої школи мистецтв міської ради та палацу дітей і молоді. Ви маєте чудову нагоду відкрити для себе мистецтво сюрреалізму.